В Івано-Франківську затримали небезпечних злочинців, що вчинили розбійний напад. Їх було троє – двоє чоловіків та жінка. У ході оперативно-пошукових заходів за гарячими слідами правоохоронці розшукали розбійників. Та під час затримання підозрювана почала втікати. Її спіймав 16-річний член дитячої громадської організації «Юний міліціонер Прикарпаття». Деталі цієї справи дивіться далі. В Івано-Франківську на одну із місцевих жительів був вчинений розбійний напад з нанесенням тяжких тілесних ушкоджень та викрадено значну суму коштів. Одного із злочинців впіймав член громадської дитячої організації «Юний міліціонер Прикарпаття», що патрулював разом із правоохоронцями. Наші працівники виїхали разом з нашим юним прикарпатцем, юним міліціонером 98-го року народження. І саме короткий термін, десь біля 25 хвилин розшуку цих, як на мене, небезпечних злочинців, саме юний міліціонер Прикарпаття затримав за прикметами, описаними нашими потерпілими, одну із учасниць скоєння цього злочину. Шокована потерпіла оговтується після нападу. А вона каже, 400 доларів дай. Я кажу, люди добре, в мене копійки немає. Я вам звідки, вона взяла слоякої трави і дала мені по голові. Потім взяла в ванні, у шкафа повикидувала, взяла в ванні зеркало, і зеркало мені ще раз по голові. По прикметах міліціонери впізнали підозрювану у злочині і спіймали її, але зловмисниця намагалась втекти, та Антон не злякався і одразу ж схопив її. Її затримали, і вона почала чинити опір, почала тікати. Ну, її наздогнав. Затримав, привели до машини. Можна були прокльони, нецензурна лайка в мою сторону, били, вона в неї била. Ну, що вона не пробувала тільки робити. Ну, для мене це не було здивування, бо оскільки розказували до цього часу, що цигани таким методом пробують відвернути від цієї будь-якої підозри чи то подібне. Сам хлопець мріє стати міліціонером, так як і його батько та дідусь, та планує поступати в Академію внутрішніх справ. За відважний вчинок 16-річного Антона нагородили відповідним дипломом та цінним подарунком. Віталіна Запорожець, Андрій Українець, новини, телеканал Рай.